Це реконструкція будівлі кисневої станції, розповідає заступник директора Віктор Чапайда. Буде постачати медичні гази, а саме кисень для споживання нашого закладу. Потужність розрахована на 150 ліжко-місць, плюс додатково палати інтенсивної терапії і окремо ще є будуть операційні. А це шестиповерховий корпус. Його реконструюють 3 роки. За цей час замінили комунікації, виконані перепланування внутрішніх приміщень і оздоблення зовнішніх. Посилено дах, розповідає директор Хмельницького обласного серцево-судинного центру Андрій Кланца. Абсолютно все, що стосується будівлі, сантехніка, електрика, посилене електропостачання, ми збільшуємо кількість споживачів, кількість обладнання. Все це враховано в проєкті. І відповідно на території з'явилися нові трансформаторні підстанції, з'явилися новий генератор дизель потужний. Ми тут оновили підвід зовнішніх мереж, теплопостачання, каналізацію покращили, водопостачання. Таким чином цей корпус буде фактично як новий, лише старими несучими стінами. Цього року цей корпус мають здати як завершене будівництво, говорить Андрій Кланца. Залишаються складні оздоблювані роботи всередині, це чисті приміщення, там де у нас є вимоги до стерильності, це реанімаційне відділення, це катетеризаційні лабораторії, це палатні приміщення. І крім того, сучасна дуже киснева станція, це така екологічно безпечна обладнання, сучасне, таке на рівні, скажімо, європейських світових аналогів. У планах перетворити оновлений корпус на центр надання невідкладної допомоги, додає Андрій Кланца. Цей корпус він буде функціонувати як сучасний центр надання невідкладної допомоги пацієнтам з гострими станами в кардіології, тобто це інфаркти, це нестабільні стани, це порушення ритму. І тут обладнуються саме катетеризаційні лабораторії. У нас вже є найсерйозніше обладнання – це 2 сучасних ангіографи, які чекають на встановлення. Вони будуть встановлені одразу, тільки закінчиться реконструкція цих 2 приміщень під нього. За словами Андрія Кланца, завдяки наявності обладнання по закінченню будівельних робіт корпус одразу запрацює. Планується зробити до кінця цього року. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.